Мої вітання усім, хто зараз з нами. В ефірі програма «Тема дня». Які дороги капітально відремонтують у Тернополі цього року, де проведуть ямковий ремонт? Про це піде мова далі. Поряд зі мною заступник начальника управління, начальник відділу інженерно-транспортної інфраструктури, управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради Андрій Дроздовський. Вітаю вас. Добрий день. Насамперед, хочемо дізнатися, що вже зроблено на автошляхах у Тернополі цього року, а також які ремонтні роботи відбуваються наразі. Значить, програмою на 2018 рік ремонтних робіт шляхом мостового господарства, об'єктів благоустрою та інших об'єктів, які є насичені місто Тернопіль, дуже така програма є обширна, дуже така насичена і під неї, для того, щоб її реалізувати, виділені відповідні кошти. Так можу зупинитися спочатку на, скажімо, поточному ремонті, тобто на виконанні робіт, скажімо, ямкового характеру, також більшими масивами, об'ємом робіт з поточного ремонту. А саме, наприклад, для проведення поточного ремонту на цей рік, на сьогоднішній день, ми маємо 39 мільйонів гривень, які передбачені на ремонт, поточний ремонт, тільки поточний ремонт наших вулиць. На даний час вже проведено поточний ремонт на 80 вулиць. Тобто це є ямковий ремонт в основному і, скажімо, при необхідності виконання робіт більшими картами, де вирізаються фрезою карти і відповідно проводиться асфальтування. На сьогоднішній день проводиться ремонт поточний ремонт на трьох вулицях. А саме, це вулиця 15 квітня, це вулиця Злуки і вулиця Ломоносова. По вулиці Злуки хочу наголосити, що проводиться поточний ремонт вулиці шляхом холодного фрезерування, тобто методом ресайклінгу. Що це означає? Це означає, що є відповідна сучасна, новітня дорожня техніка, яка переробляє існуючу основу з додавленням відповідно бітумної емульсії, там, цементу, посилюється відповідно основа і укладається асфальтобетон. Такі вже ми зробили в минулому році роботи, це по вулиці Злуки до Універсаму, а тепер продовжуємо далі. Також хочу сказати, що проводяться також, застосовуються нові методи в проведенні робіт з дорожнього ремонту. Це є метод, струменевий метод за допомогою, скажімо, машини, яка називається мачпатер. Тобто після проведених ремонтних робіт основних, скажімо, ямкового ремонту, там, асфальтування карт дорожніх, є ще на дорогах невеликі вибоїни, є ще на дорогах ямковість, незначна, тріщини, суви тощо. Після цього проводяться роботи з заробки таких недоліків асфальтобетонного покриття методом мачпатер. Ну, тепер, що я можу сказати по поточному ремонту? Значить, поточний ремонт також методом ресайклінгу ми плануємо провести. Це Петриківський спуск по вулиці Будного. І вперше за багато років, значить, бачачи негативні результати, скажімо, стану нашого Гаївського моста, всі тернополяни про це знають, для того, щоб попередити роботи, розвиток, руйнування шляхопроводів і мостів в місті Тернополі, також в цьому році вперше передбачено значні кошти на проведення поточного ремонту. Тобто поточний ремонт дасть можливість провести заміну в деяких випадках ізоляції, пофарбування, десь підварити перила, десь, скажімо, відновити водовідведення, для того, щоб не руйнувалися конструкції, самі конструкції відремонтувати, які з часом, впливом часу зазнали пошкоджень, механічних, фізичних пошкоджень. І маємо надію, що вкладені гроші не пропадуть, тому що ті інженерні споруди, дуже дороговартісні, як ми бачимо і знаємо, значить, продовжують свою термін експлуатації і будуть ще десятки років нам служити. Ну,
ще, значить, ми ще передбачаємо проводити ліквідацію. Багато мешканців також знають, жаліються, що багато є розкопок, які проводять теплові мережі під час випробування теплових мереж. Тобто в літній період часу йде підготовка теплових мереж до роботи в зимовий період, і відповідно десь стаються пориви, а наші мережі є старі, зношені, стаються пориви, вони ліквідовуються, розкопки. Значить, ми ще зараз завершуємо тендерні закупівлі, і буде вже, так якби, вже визначений практично переможець, з яким через пару днів ми заключимо відповідний договір і приступимо до цих ліквідацій цих недоліків на прибудинкових територіях. Дякую. Продовжимо про подальші плани дорожників трохи пізніше. А наразі пропоную переглянути відеокоментар про те, що через ремонтні роботи проїжджі частини окремих автошляхів перекрили, і як наслідок на дорогах утворюються довжелезні затори. Як відбувається регулювання руху транспортних засобів? Дивимося відеокоментар патрульної поліції. З настанням весняно-літнього періоду зараз почався капітальний ремонт і поточний, в тому числі, вулиць і автомобільних доріг в місті Тернополі та Тернопільській області. В місті Тернополі зараз активно проводяться роботи по вулиці Злуки. Там зараз частково утруднений рух. В таких випадках, де проводяться такі роботи, розробляється схема організації дорожнього руху тимчасово в місці проведення робіт. Згідно цієї схеми виставляються відповідні дорожні знаки, якими організовується рух на даній ділянці дороги. Тобто виставляються знаки там, об'їзд перешкоди, що проводяться ремонтні роботи, обмежено рух на тій чи іншій смузі. А також інші дорожні знаки, які повинні встановлюватися згідно державних стандартів. Останом на сьогоднішній день ці роботи проводяться по кожній смузі окремо, для того, щоб повністю не перекривати рух і не ускладнювати рух на інших ділянках вулиць. Патрульна поліція постійно моніторить ситуацію, здійснює перевірку оцих місць проведення робіт, чи виставляється відповідна кількість дорожніх знаків, чи встановлені згідно схеми організації дорожнього руху. Від початку року патрульна поліція вже складено близько 30 адміністративних матеріалів за статтею 142 без погодження відповідними підрозділами Національної поліції проведення робіт і статтею 140 частиною 3. Це не огородили місце проведення робіт відповідними дорожніми знаками, згідно схем організації дорожнього руху. Відповідно, є типові схеми, а є схеми індивідуальні в місцях проведення робіт. Незручності з'являються, громадянам, мешканцям міста Тернополя доведеться трохи потерпіти ці всі незручності. Патрульна поліція виїжджає і регулює рух для того, щоб виставити дорожні знаки відповідні на тій чи іншій смузі, бо, як правило, учасники дорожнього руху просто-напросто не дають дорожнім організаціям чи іншим робітникам просто вийти на проїзну частину, щоб виставити технічні засоби регулювання дорожнього руху. В даних випадках патрульна поліція виїжджає на місце, регулює рух до того часу, поки не виставляться відповідні дорожні знаки. Також слід зазначити, що організація дорожнього руху повинна здійснюватися згідно встановлених дорожніх знаків. Минулого тижня вже було закінчено проведення весняного комісійного обстеження в місті Тернополі. Зараз готуються відповідні акти обстеження, де будуть зафіксовані всі недоліки, відсутні дорожні знаки, а також наявність глибоких вибоїн. Бо зачасту в місті на об'їзні це Будного, Петриківський спуск, зараз наявності глибокі вибоїни, більше 20 см, що створює небезпеку для учасників дорожнього руху. Відповідно, там виставлені дорожні знаки, що попереджають водіїв про небезпеку, але це все одно створює для них відповідну небезпеку. Зараз ми складаємо ці акти обстеження. Після цього винних посадових осіб буде притягнуто до адміністративної відповідальності і видано приписи на усунення цих недоліків. Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25-25-97. І наразі хочемо дізнатися, на яких дорогах цього року буде проведено капітальний ремонт. Для проведення капітального ремонту шляхом мостового господарства на 2018 рік Тернопільської міської ради виділені значні кошти. Загальна орієнтовна сума – це приблизно десь 107 мільйонів гривень. А саме? Значить, на капітальний ремонт шляху мостового господарства на даний час ми маємо 44 мільйони. Із них, з тих 44 мільйони, ми
плануємо провести капітальний ремонт на 12 вулицях в місті Тернополі. Ну, можна сказати, що на даний час вже один об'єкт ми завершили – це влаштування верхнього шару вулиці Миколинецької в районі Ватри. Проводяться розпочато роботи і перекрита вулиця Шашкевича. Тобто на даний час проводяться роботи з влаштування заміни старих водопроводів на нові і каналізаційних мереж будуть. І відповідно ми будемо робити вже і нове покриття буде, бордюри, також оновимо тротуари в тих місцях, де вони, скажімо, відсутні покриття належні. Також планується роботи ще провести, значить, це по вулиці Тролейбусній завершити, це примикання вулиці Бережанської і початок вулиці Тролейбусної. Також плануємо продовжити капітальний ремонт і підходи до так називаємо Бродівського моста, це в районі Арскераміки. Також плануємо ще провести роботи по вулиці Бережанський, це від вулиці Лучаківської до вулиці Тролейбусній. Ми продовжимо перераховувати об'єкти, де буде проведено капітальний ремонт. А наразі спробуємо дати відповідь на запитання. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора. 15 квітня 3. Дорогу вже розвітрали, вибачаємося, вже 2 роки. Ви хочете дізнатися, коли буде відремонтовано дорогу за цією адресою? Ми зрозуміли, дякую. Вже цю бруківку і бордюри вже розікрали повністю, і вже щебінь цей порозбирали. Але 2 роки вже. 2 роки. А прошу сказати, де саме? Це на подвір'ю чи це на проїзній частині 15 квітня? Це 15. Прибудинкова територія? Так. Ну, прибудинкова територія – це окреме питання. Значить, ми зараз про шляхи мостове господарство говоримо. Можу просто єдине, що сказати, що… Пан Надав, коли то був, і так нічого… Значить, якщо міський голова пообіцяв, повірте мені, то це роботи будуть виконані. І можу сказати, що в цьому році заплановано 50, орієнтовно 50 дворів, які мають капітально відремонтуватися, і… Також певна сума, 66 мільйонів, виділена на проведення цих робіт. Тобто, якщо був у вас міський голова і пообіцяв це зробити, це обов'язково буде зроблено. Дякую. Які ще дороги будуть капітально відремонтовані цього року, хочемо почути далі, а режисера попрошу дати можливість нам переглянути інфографіку. Ну, також плануємо ще продовжити капітальний ремонт перехрестя. Це в Кутківцях Бригадна, Глибока долина, Хліборобна. Також перехрестя Дружби Миру зробити, значить, там завершити капітальний ремонт. Також розпочати і продовжити фактично від 16-ї школи в сторону Будного є такий місцевий проїзд, також капітальний ремонт. Ну, в межах виділених коштів, здається, в цьому році, певно, не вдасться зробити, але в межах виділених коштів ми обов'язково частину цього проїзду запланували зробити. Також що хочу сказати, ще буде виділені значні кошти на капітальний ремонт вулиці Промислової. Це від вулиці Поліської в районі епіцентру до заїзду на комбайновий завод. Тому що в цьому році заплановано пустити по вулиці Промисловій, Лук'яновича і Бродівській новий тролейбусний маршрут. І відповідно заплановані відповідні роботи, щоб відремонтувати належним чином покриття цих вулиць. Ну, хочу ще сказати, ще заплановано частину капітального ремонту з дощової каналізації по вулиці Сахарова. Значить, заплановано також велику роботу провести по вулиці Стадниковій, це влаштування дощової каналізації, бо, як показує практика, при сильних паводкових дощах, то ця вулиця просто перетворюється в ріку. Ми хочемо ліквідувати це підтоплення мешканців цієї вулиці. Ну і надзвичайно великі проблеми, і це основні, це наш Гаївський міст, який ми розпочинаємо трошки працювати, але там необхідно орієнтовно десь 200 мільйонів гривень. Чекаємо коштів з регіонального фонду розвитку державного. Також у нас є проблема, яку ми будемо, як вдасться, то розпочнемо реалізувати
18-му році, це є влаштування дощового колектора по вулиці Галицькій, починаючи від Коновальця до перехрестя в районі 6-го магазину з Бараської. Ну і також є ще така, скажімо, у нас проблема, це завершення, не проблема, а, скажімо, ідея завершити капітальний ремонт дамби Тернопільського ставу. Чи можете повідомити, яку в загальному суму використано буде на ремонтні роботи доріг цього року у Тернополі? І чи це гроші з міського бюджету? Які ще кошти будете залучати? Ну, я вже як казав, що на поточний ремонт орієнтовно 40 тисяч буде використано. На капітальний ремонт, скажімо, об'єктів благоустрою і шляхом мостового господарства, бо об'єкти благоустрою є також і вуличне освітлення, елементи шляхом мостового господарства, і, скажімо, дорожні знаки, і огородження, і світлофори, і додаткове освітлення пішохідних переходів, тобто і тротуари ті ж самі, тобто багато є капітальних робіт, які розбиті на ділянки, орієнтовно десь буде, ну, порядку 107 мільйонів. Тобто разом десь до 150 мільйонів буде використано капітальних вкладень з міського тільки бюджету. Ну, скільки нам виділить держава, ми 100% не знаємо на сьогоднішній день, але при виділенні відповідних коштів ми розпочнемо капітальний ремонт, реконструкцію цього аварійного шляхопроводу по Гаювій, який надзвичайно проблемний. Ну і завершимо дамбу цю ж саму, і якщо вдасться, то розпочнемо і влаштування будівництва цього дощового колектора, який вирішить роками, тобто взагалі він не вирішує питання підтоплення міста, це є, вирішить практично наполовину проблеми в дощовій каналізації. Ми запитали у тернопільських водіїв, які дороги у Тернополі, на їхню думку, у найгіршому стані. Дивимося відеоматеріал. Найгірша дорога в нас в Тернополі – це вулиця Текстиль. Від самого кольця, від текстильника, до гори, до Подоля. Ну там вже почали вроді робити зверху, ну теж ужасно було після зими. Я можу сказати, це в Бучицькому районі. Село Золотий Потік, Сновиді. Дуже почемо. Ну і звичайно, тут в Тернополі, тут по місту їхати дуже погано. Об'їзна дорога біля Берегині і навкруг Тернополя дуже в ужасному стані. Да, неможливо їхати від Берегині вниз до ринку, взагалі ужас. Місяць-два ходової немає, тим більше на таксі. Це не моя машина, я працюю на власника, але діло в тому, що хоч я вважаю, я вже старший чоловік, мені вже під 60, але місяць-два ходової немає. Считайте, во-перших, летить диск. Якщо титан-диск, це колесо коштує, саме вартість колеса 700 гривень. Плюс бортировка, це все до 1000 гривень колесо. Плюс, якщо влітаєш, там шарва ламається, шарва 700 гривень, теж ремонт 300, ну до 1000 по-любому. Це такий, знаєте, малесенький ремонт. Звісно, щоб це є і води з ладу, тому що потрібно тільки на запчасті. Скільки потім обходиться ремонт? Ну, рік часу обходиться приблизно 2000 доларів на запчасті до машини. Це дуже багато. Ну, звичайно, заробітки у нас не дозволяють, скільки заробити, щоб потратити на запчасті. Водії скаржаться, що погані дороги псують їхні автомобілі. І, зокрема, називають окремі вулиці, які, на їхню думку, потребують першочергового ремонту. Чи належать ці дороги до переліку тих, які будуть відремонтовані цього року? Ну, як я вже казав трошки раніше, то цілком, скажімо, і керівник там патрульної поліції, і мешканці міста Тернополя, водії, які з нашими дорогами в деяких місцях, дійсно є незадовільний стан покриття. І особливо після того, як сніг сходить, які виявляються глибокі вибоїні, які утворюються від перепадів, частої перепадів морозу і від відтоплення, відповідно руйнується покриття таких матеріалів, скажімо, щоб капітально відремонтувати чи якось в зимовий період, нема. І ми ліквідуємо в першу чергу глибокі вибоїни. Є, можливо, не кругом встигаємо. Але в основному по місті глибокі вибоїни на сьогоднішній день, ну, вважаю, що на завершенні.
проводяться ремонт і роботи, як я казав, з поточного ремонту, тобто вже мілкіші ямки, і більш капітально ліквідовуються ці недоліки. І то, що стосується, і всі згадують, скажімо, цього Петриківського спуску по об'їзній дорозі на вулиці Будного, то, як я казав вже, ми плануємо в цьому році провести поточний ремонт методом ресайклінгу. Це холодного фрезерування, цей саме спуск, тому що дійсно там, скільки ми щороку не ремонтуємо, цей асфальтобетон довго не стоїть під впливом, динамічного впливу шин автомобільного транспорту, особливо великовагового транспорту, утворюються напливи, провалля, дорожня основа і покриття руйнуються швидко. І тому що при, скажімо, підйомі виникають сумні явища асфальтобетону, і при спуску, коли тормозні моменти виникають в автомобілі. Асфальтобетон літом на сонці, скажімо, плавиться, його пластичність збільшується і утворюються такі напливи. Але ще крім цього, руйнується основа, тому що йдуть по цій об'їзні, в основному в зв'язку з Гаївським мостом, з перекриттям великовагового транспорту, тих самих фур, вони йдуть в об'їзд Тернополя, але все рівно виїжджають на вулицю Будного і продовжують рух, скажімо, в сторону Чернівців, ну, в напрямку Березовиці, Чернівців по тій трасі виїжджають на неї, і вони в значній мірі оцю ділянку дороги об'їзної практично руйнують. Що можна сказати про ефективність методики, яка використовується при ремонтних роботах у Тернополі? Ну, ми намагаємося застосовувати сучасні методи проведення ремонту. Як я вже раніше казав, це є метод ресайклінгу холодного фрезерування, тобто посилення основи, існуючої основи посилення. Це є такий дуже передовий метод, який застосовується і на обласних дорогах, скажімо, державного і місцевого значення. І в місті Тернополі поширений вже, скажімо, ми його застосовуємо вже практично третій рік. Також застосовується метод струменевий, тобто, як можемо побачити по вулицях міста, скажімо, пересувається спеціальна машина, який оператор, який задуває ті всі недоліки, які, скажімо, виникають на покритті вулиць. Це є самі такі передові методи. Ну і намагаємося, відповідно, і в будівельних матеріалах проводиться, тобто заміна бітумів на бітумні емульсії, органомінеральні бітумні емульсії застосовуються. Вони дають можливість, дехто з мешканців також от робить зауваження дорожникам, що там вони, ну, воду, звичайно, не можна. Але коли вологе покриття чи, скажімо, невеличкий йде дощ, то це є бітумно-водно-емульсійні, скажімо, суміші асфальтобетонні. І практично, ну, на якість, якщо вона якісно, сама суміш зроблена, практично на якість укладки чи якість цих робіт не впливають. На яких ще об'єктах цього року будуть проведені ремонтні роботи у Тернополі? Ну, як я вже казав, ну, ми плануємо проведення поточним ремонтом на 80 вулицях, а запланували на 190 вулицях провести. Тобто, все залежить, ми плануємо так, але залежить ще від тих коштів нашого місцевого бюджету, міського, які спроможні виділити на поточний ремонт. В основному зараз ми проводимо в першу чергу поточний ремонт це на магістральних вулицях, на вулицях з інтенсивним рухом транспорту. Особливо враховуємо, ну, де рухається громадський транспорт, де проживає найбільше мешканців, де є спальні райони і є, скажімо, великий рух автотранспорту. Вулиці, протяжність їх велика, пошкоджень є також немало. Бо тому що на капітальний ремонт раптово зробити всі вулиці в місті Тернополі, а хотілося б. І тоді було б менше і поточного ремонту, і дорожників менше би згадували. Але, на жаль, все коштує дуже дорого. Спробуємо дати відповідь на ще одне запитання. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора.
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, коли буде зроблено ремонт вулиці Глінки? Там ні пройти, ні проїхати. То є така вулиця, по якій гатають поліцаї і машини і в одну і в другу сторону. Ви повністю... Дякую за відповідь. Так, дякую. Ви повністю праві, ми ту вулицю знаємо. Ця вулиця потребує проведення капітального ремонту, але, як я казав, скажімо, за обмеженістю коштів капітальний ремонт провести на даний час неможливо. Але нами заплановано провести і буде проведений в цьому році поточний ремонт, тобто ті, скажімо, недоліки, ямковість, яка там дійсно є значна, і там є під'їзд до поліції, і мешканці дуже багато звертаються до нас зі зверненням і скаргами на покриття, і тротуари зруйновані. Тобто поточний ремонт в цьому році в обов'язковому порядку буде проведений. Я дякую вам за відповіді. Ми завершуємо наш ефір. І я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із заступником начальника управління, начальником відділу інженерно-транспортної інфраструктури управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради Андрієм Дроздовським. До зустрічі в ефірі. Дякую за увагу.